Первая суббота лета. Традиционно наш праздник – это день города Славутича. Именно в этот день наибольшее количество славутчан собирается на улице. Праздничная одежда, дети с шариками, взрослые с улыбками друг друга поздравляют с праздником. Такая традиция. Уже 31 год подряд мы идем по этой замечательной улице под чудесным названием «Дружба народов», чтобы отметить свой день рождения. С днем рождения вас, славутчане! Впрочем, праздновали не только славутчане. В голове колонны мы увидели совершенно неожиданно губернатора Киевщины. Что делает губернатор Киевщины в первую субботу лета в маленьком городе Славутич? Я повинен сказати, що я на Київщині, і я в місті, де повинен бути, тому що сьогодні Славутич святкує День міста. І я повинен сказати, що Славутич – це місто, яке номер один в області по більшості показників. Це беззаперечний лідер Київщини по народжуваності, по індексу фінансової спроможності, по розвитку інвестиційних проєктів. Сьогодні Славутич – це те місто, яке показує стабільне зростання і є прикладом для усієї України. Буквально зараз, в ці хвилини, що ви пожелаєте славутчанам? Хорошу погоду в суботу, перше суботу літа. Класних емоцій, класного настрою і гарного свята. Отримати задоволення від цього. І далі вперед розвиток. Інвестиції, рух продовжується. Славутич, все тільки починається. 25 років мер, кілька років підряд почетний житель. Що ви взагалі не бачили в Славутичі в цей день? Славутичанам і самому себе давати упевненість в тому, що Славутич був, є і завжди буде. І завжди буде комфортним і на рівні. И это зависит от каждого из нас. Традиционное карнавальное шествие. Все как обычно. Яркие дети, улыбающиеся взрослые. Ничего сверхъестественного и сверхфееричного. А вот оценка праздничного шествия губернатором... Я просто шокований. Я могу відповідально заявить, ніде в Україні, в жодному місті ви не зможете зібрати громаду міста в 9 годин на таку ходу, в якій десятки тисяч людей. Це неможливо. Навіть під примусом збройного нападу ніхто не вийде, всі на диванах з планшетами, всі їдять котлети і тільки в Славутичі. Тільки в Славутичі люди доброю волею, з любов'ю до міста, до один до одного, на абсолютному позитиві вийшли і показали приклад, як потрібно жити, святкувати, радіти світу навколо себе. Я просто в захваті. Дякую кожному. Славутич – це надія нашої держави, тому що це місто, в якому вже живуть по-новому. Офіційна церемонія відкриття Дня міста состоялась на центральній площаді. І почалось у нас виступлення гостей, а затем нововведення – вручення прямо на сцені відзнак за особистий вклад в розвиток міста. Всього наградили 12 чоловік. А от новим почетним гражданином міста став заслужений ветеран, которому скоро исполнится 95 лет. И все мы его прекрасно знаем. Виктор Никитович Пантеев. А еще на сцене вручали награды за 5 главных событий года. А в завершении официального открытия праздника флешмоб и концертная программа, которую начал, кстати, тоже фактическое открытие года оркестр военной части 3041. Дальше славутчане разбрелись по интересам. Кто-то остался смотреть следующие концерты. Официальные гости, приехавшие на наш праздник из Белоруссии, Киева и других городов Украины, организовали в детской школе искусств клуб любителей Славутича и провели мини-конференцию. Поклонники спорта посмотрели различные соревнования. Мы, в частности, побывали на матче волейболистов. Очень красивый матч.
в котором встречались студенты из Киева и женская сборная «Славутич-Чернигов». В упорной борьбе со счетом 26-24 победила сборная «Славутич-Чернигов», а игра была просто замечательная. И, пожалуй, самым многолюдным оказался интерес славучан к шашлыкам. Такого количества торговых точек что-то не припоминается, и очередей нет. И есть шашлыки, а нет людей. И места за столиками есть. И, конечно, счастливые славучане за столиками поздравляют друг друга с праздником. С днем города! Взаимно! Праздником! Праздником! Кстати, славучане так увлеклись шашлыками, что практически пропустили первую часть вечернего концерта, где выступали рок-коллективы. А вот на звуки группы из Чернигова «Jam Bubble Band» зрители уже подтянулись. Действительно интересная команда. Лишивши на кухні, з плитою воювати сам на сам. Тусиш із подругами в клубі, і фото викладаєш в інстаграм. Яка ти бомба, яка ти бомба, бомба, яка ти бомба, розірви тебе. А когда чуть стемнело и на сцене появился народный и заслуженный, кстати, почетный гражданин Славутича Василь Зинкевич и запел свои шлягеры. Славутичане слушали и аплодировали, а под «Червону руту» и плясали, и подпевали. А в финале его выступления на сцене неожиданно появился почетный мэр Славутича Удовиченко. Володимир Петрович, жаль, что тут немає Олексія Васильовича Лича. Володю, я щасливий бачити вас сьогодні тут, і ваші пророчі слова збулися. Таланти Славутича розквітають! Прошу до слова. Друзі, не можна, славутичан, не можна без хвилювання. Я хотів би, щоб ви ще раз просто поаплодували. Сину українського народу Василю Зінкевичу! Браво, маестро! Браво! Василю, шановні друзі, от, можна собі уявити, щоб з нами був, звісно, що Олексій Васильович Лич, друг Славутича. Але щоб іще був і Тарас Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. І щоб він, як би він звернувся до українського народу. Українці мої, земляки, сини і доньки славної країни, звертаюся до вас усіма фібрами душі. Схаменімось! Об'єднаймось, облишмо чвари і безкорисні війни, бо кличуть нас через віки свята любов до рідної землі, безмежна віра, щасливу долю України! В фіналі вечірнього концерту виступила Таяна. Ну, тут, як говориться, на любителя. Дети на ее концерте были счастливы, а в финале праздника счастливы были все славутичане, которые увидели праздничный салют. We'll be right back.
Подробнее о Дне города смотрите в новостях Славутича на следующей неделе.